Кандидатом на посаду міського голови Олександрії першим подався екс-очільник Кіровоградської облдержадміністрації Сергій Кузьменко. Він є президентом футбольного клубу «Олександрія» та засновником благодійного фонду «Турбота». Документи на реєстрацію приніс у міську територіальну виборчу комісію, втім там до прийому виявилися неготовими. Чи зареєстрували кандидата – далі у сюжеті. 15 вересня – перший день подачі документів для реєстрації учасників місцевих виборів. Внести свою кандидатуру на посаду міського голови Олександрії до територіальної виборчої комісії прийшов Сергій Кузьменко. Самі олександрійці мене до цього підштовхують, підштовхували, і я переконаний, що будуть і далі підтримувати, тому що, ну, очевидно, що багатьом олександрійцям здається, що місто зупинилося в розвитку. І є дуже багато ще проблем на околицях нашого міста, є проблем з тим, що молодь, на жаль, хоче їхати з міста Олександрії, є проблеми з робочими місцями в місті Олександрії, є і проблеми із локаціями для відпочинку в нашому місті. Перед подачею документів підтримати Сергія Кузьменка прийшли олександрійці і учасники його команди, які працювали з ним не один рік. Сергій Анатолійович – це та людина, яка хоче зробити, і я впевнений, що зробить наше місто ще краще, ніж воно вже є сьогодні. Сьогодні наше місто затишне, гарне, але є рівень іще вищий, той рівень, який ми називаємо європейським. Ми не можемо переїхати і перенести наше місто в Європу, але сюди Європу перенести ми зможемо. І тільки разом з Сергієм Анатолійовичем Кузьменком. Та у міській територіальній виборчій комісії на прихід кандидатів для реєстрації не чекали. Я спілкувався в 9 годин з головою комісії. Голова комісії знаходиться в Києві. Значить, тому сейф закритий, печатка в сейфі. Тому, ну, не можуть поставити на документах відтіск печатки. Я думаю, спочатку все нормально, вона в сейфі знаходиться. Але, ну, на мій погляд, треба було її передати. У нас є і заступник, і секретар. Ну, в основному секретар, згідно з діловодством, робить реєстрацію. То печатку треба було все ж таки залишити їй, щоб люди не чекали приїзду голови. Ключі від сейфу, де лежить печатка і книга реєстрації, голова комісії Валентина Вечірко забрала із собою. Документи я повезла в ЦВК. Ми до цих пір, скільки не поотримували документів, ми ні на якому документі не ставили печатку на входному. Перевірити і прийняти документи від кандидата територіальна виборча комісія має впродовж 5 днів. Ми подали документи в робочий час комісії. Тобто все, що повинен кандидат зробити, ми витримували. Будь ласка, потім один екземпляр довідки. Я чекаю. Печатку ставлю і потім... Це добре. Дякую. Подати документи для реєстрації кандидати можуть до 25 вересня. Марія Староста, Олексій Гора, Сергій Баранюк. Телевізійні новини СІБІН.